Насправді це завжди дуже цікавий досвід спостерігати, як текст перетворюється в музику. Дуже добре відчувала от окремі якісь епізоди з книги. Я, можна сказати, фанат такої незвичайної музики. Нестандартно, хоч і академічно, сучасні українські композитори Альбірт Саприкін, Борис Логінов та Максим Коломієць переклали роман Амадока Софії Андрухович на музичну мову. Коли мені надійшла пропозиція від організаторів фестивалю «Трансліторіум» про створення музичного твору на підставі Амадока, я була, по-перше, відразу страшенно захоплена. І це просто мені здалося, що це геніальний задум сам по собі. І сама по собі ця ідея вже є повноцінним твором. Композитори наголошують, що це не є повноцінний переклад всього тексту. Це адаптація, в якій були обрані певні опорні точки, жіночі персонажі, навколо яких розвивається сюжет роману Амадока. Перша частина сюїти має назву «Софія». Частина, за яку я взявся, це 30-ті роки в романі «Софія Андрухович». І історія Софії та Віктора. Для мене ця історія – це про виживання в часи, коли такі, як ти, частіше не виживають. Автори кажуть, що слова – це лише верхівка того, у чому ми живемо. А музика має набагато глибші і ширші можливості для пізнання сенсу людського існування. Моя частина називається Уляна. Це одна з трьох основних героїнь роману. В образі Уляни я побачив людину, яка принесла, мабуть, найбільшу жертву, як мені здалося. За словами Максима Коломійця, автора третьої частини під назвою романа, особливо важливою була саме емоційна складова твору. Первинне – це ти намагаєшся відчути взагалі настрій книги, настрій тексту. Про що він тобі говорить не сюжетно, а про що він тобі говорить емоційно. Я намагався передати там дуже тонкі і дуже полярні емоції. Коли я писала Амадоку, я постійно стикалася з тим, що в ній є багато тем, які насправді не можна висловити мовою, словами. І мені здається, що музика, особливо така музика, дає цю можливість.